Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді набір із трьох монет під назвою «Державні символи України». Вийшов він 29 листопада 2022 року. Номінал кожної монети – 5 гривень. Оголошений тираж – 100 тисяч наборів. 75 тисяч наборів були випущені і реалізовані в 2022 році через банки-дистриб'ютори. Інші реалізуються в 2023 році через банки та сайт НБУ. Набір присвячений головним атрибутам держави. Це тризуб, герб України, жовто-блакитний стяг та гімн України. Перейдемо до розгляду самих монет. На аверсі монети з назвою «Наш герб» вгорі розміщено малий державний герб України – золотий тризуб на синьому щиті. На тлі променів зображено стилізований знак княжої держави Володимира Великого, зображення якого відтворює схему побудови тризуба. Ліворуч напис «2022». Україна і номінал 5 з графічним зображенням символу гривні. Внизу напис «Наш герб». На реверсі монети в обрамленні променів розміщено композицію з тризубів, що символізує наш історичний спадок. Від витоків двозуба Святослава Хороброго, знаків на златниках та срібниках, через знаки періоду визвольної боротьби 1917-21 років до сучасного символу держави. Ліворуч напис «Наше коріння». На аверсі монети «Наш стяг» вгорі розміщено малий державний герб України. На тлі променів синьо-жовтий стилізований прапор, що майорить. Та напис ліворуч «2022. Україна. 5 гривень. Наш стяг». Внизу рядок з віршу «Прапор». «Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний». Автор вірша Олександр Олесь. На реверсі монети в обрамленні променів зображено оздобленого орнаментами стилізованого птаха, який тримає гроно калини і символізує українську душу в її прагненні до волі та незалежності. Унизу напис «Наша душа». На аверсі монети «Наш гімн» на тлі гілки калини з червоними ягодами розміщено малий державний герб України та нотні рядки на тлі променів. Ліворуч напис «2022. Україна. 5 гривень». І напис «Наш гімн». На реверсі монети в обрамленні променів зображено козака Мамая, під стовбуром дуба як образ вільної людини, захисника, воїна, мандрівника, вправного вершника, як уособлення ментальності українців, як символ вічного захисника України. Доповнений він сучасними реаліями. Замість шаблі на дубі висить сучасна зброя. Півколом над козаком розміщено рядки гімну. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ці слова актуальні і для сьогодення. Праворуч напис «Наше гасло». Думаю, що на сайті НБУ його ще можна буде придбати. Та в деяких відділеннях банків-дистриб'ютерів вона ще має бути. Тож, якщо у вас ще такого набору немає, то у вас є можливість його придбати. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.